Майже кожного дня у Дніпрі надходять повідомлення про мінування. Зазвичай цілями зловмисників стають школи та дитячі садки, адміністративні будівлі та торгівельні центри. Вибухотехнічні служби за добу можуть виїхати на понад 200 викликів. Але хто стоїть за цими мінуваннями? Навіщо вони це роблять? І чи потрібно службам безпеки реагувати на ці повідомлення? Пішли дізнаватись думку дніпрян. Якісь безвідповідальні люди, які не цінують роботу Нацполіції та служб СБУ, взагалі не розумію, навіщо це роблять. Напевно, навіяти якийсь страх на людей в такий складний час. Я думаю, це злі язики, тому що на сьогоднішній день працюють групи розмінування, поліція. Так що, думаю, це фейки. Людей будоражать. Ну, я вважаю, що це якісь от, в общем-то, сили, которые проросійські, которые хотят дестабілізувати, зайняти спецслужби чим-то другим, щоб не займалися как бы війною. Ну, в такому плані. Дурні. Ну, я не вірю, що це має бути замінування. Це якась брехня. А навіщо вони це роблять? Залякати. Ну, що ще можна казати? Для переляку, для ну, що устрашіння. Ну, я думаю, з так званих ДНР або ЛНР, або з Росії, щоб напугати українське населення, українську націю. Ну, це традиційна диверсійна робота, щоб паралізувати наші служби, нагнати страху. Ну, консерви місцеві. Ну, звичайно, потрібно, аби люди, які... Я теж живу в сусідньому домі біля СБУ, і, звичайно, коли вранці прокидаєшся, читаєш такі повідомлення, стає якось страшно, моторошно. Ну, звичайно, потрібно реагувати, перевіряти, аби всі були, почували себе в безпеці максимально. Потрібно. В будь-якому випадку може бути і правдою. І ніхто не знає, де і коли. Ну, тут така двояка ситуація. З одної сторони, вроді би, як би... Все ж інструкції і так далі, все требує реагувати, і не дай Бог, що це случиться, потім скажуть, чому не відреагували, да, у цих служб. А з іншої сторони, ясно і зрозуміло, що 99% там, це все як би лож. Потрібно, так. Мабуть, із 100, може, один буде, ну, якийсь довірний. Треба, ну, реагувати. Думаю, що все одно потрібно, щоб подивитись, а може десь і заклали. Я думаю, що потрібно реагувати. Ну, якщо вона не буде реагувати, то може з'ясуватися в певний час, що замінування одне з них може бути справжнім, ну, наприклад. Відповідно, реагувати вона має. Як мінімум, виявляти тих, хто це таки дзвонив, робив, щоб знайти цю людину. Щоб вона понесла заслужене покарання.